Друзі, вітаю. Ми продовжуємо наш ефір. І я дякую за те, що ви залишаєтеся з нами. Залишайтеся надалі. Попереду багато цікавого та актуального. І нагадаю, що впродовж цієї години з вами працюю я, Анастасія Норіцина. Хочу з вами поговорити про армію Сполучених Штатів Америки. Ну, точніше, навіть не так, тому що про те, як та країна-ізгой, країна-терорист, країна нікчема зібралася визволяти американців. Про що йде мова, то зараз вам більш детальніше розповім. У студії з Кабєєвою почали говорити, що, можливо, на нас чекають ці люди. Кажуть, що, мовляв, в американських казармах дуже погано ставляться до солдатів. І крім того, начебто у тих казармах там пліснява розвелася, погано дуже все із гігієною. І тож каже Скабєєва, що можливо американські солдати чекають на визволителів. Це насправді дуже смішно слухати, але я вам пропоную це почути на власні вуха й очі побачити. Почему никто никогда долго не шатдаунил правительство? Что такое шатдаун правительства? Вырубание всех органов, которые есть. Федеральные службы, их дофига. Почему они полностью никогда не вырубаются? Потому что, как правило, раз в месяц они осуществляют выплаты военнослужащим. Сейчас, в ближайшее время, следующая выплата 13 октября. Потом следующая выплата 1 ноября. И 13 октября, соответственно, 1,3 миллиона, 1,4 миллиона, соответственно, военнослужащих должны получить свой чек. И до этого времени, как правило, перед шатдауном, либо отдельным законопроектом, либо еще чем-то, вот этот расход... То есть, смотрите, 1 октября условный шатдаун, до 13 октября американские военные не получают зарплату, у нас есть 2 недели, чтобы взять Вашингтон. Нет, но я сомневаюсь, что если за 2 недели много чего не взяли, если Вашингтон возьмут, то вопрос в другом случае. Нет, это не так работает. Берется один... Черт побери. Поэтому надо погрузиться немного. Берется следующим образом. Хотя мы видели там... В американских казармах плесень. Ужас. А у нас плесени нет в казармах. Возможно, нас ждут эти люди. Господи, давайте не будем анализировать казармы разных стран. Вот, проблема заключается в следующем сейчас. Как правило... Все равно верю, что ждут. Вера — это прекрасно. Навіть цей експерт з неї вже стібеться. 2 неділі, щоб взяти Вашингтон у Скабєєвої, але скільки вони що беруть, ну, не буду тут в ефірі розповідати, але я гадаю, що ми з вами точно знаємо. А про яку таку плісняву говорить Скабєєва, то, звісно, що не про російську армію вона сказала, на жаль, але каже, що в американській армії там все досить погано. Також послухайте, щоб ми далі з вами розібрали. Учетная палата провела инспекцию казарм американской армии и ужаснулась. Личный состав живет в условиях антисанитарии, в старых бараках, построенных еще во времена Вьетнамской войны. Во многих казармах плесень, ржавая вода, неработающая канализация, клопы, мыши и тараканы. В общем, первая армия мира. Привет! Вот сюжет про бардак в американских казармах, он тоже... гораздо глубже, чем кажется. Вот эти вот рассказы различных там деятелей про то, что не работают инженеры, что нужны деньги на ремонт, это, конечно, так, но главное не в этом. Главное в том, что если казармы находятся в таком состоянии, это значит, нет воинской дисциплины. А это главная скрипа армейских подразделений. Если нет дисциплины, нет армии. Это просто толпа. Толпа, вооруженная современными средствами вооружения. А тепер, друзі, давайте аналізувати. Тобто у російській телестудії, на російському ток-шоу в Останкіно, в Москві обговорюють про те, як взагалі забезпечена американська армія. Тобто не російська армія, а американська, їх хвилює найбільше. Ну, ладно, проїхали з цим, хай обговорюють американську армію, але вони ось там акцентують увагу там на плісняві, на антисанітарії і говорять, що немає у них дисципліні не воєнної, тому що, значить, якщо у них немає цієї дисципліни, то це не армія, це просто толпа. А мені от цікаво, не хотіли б вони розказати, в яких умовах живуть російські солдати? Ми з вами неодноразово в мережі бачили, що у них навіть шоломи ватні, ну, я маю на увазі, із ватою всередині, і те, як взагалі живуть і чим оснащують ось цих мобіків, що вони йдуть зі зброєю 50-х, 70-х років виробництва,
то це не толпа, це перша армія в світі, да? Тому що Скабєєва так з відсилочкою до американців, що вони називають себе першою армією у світі. Ну, а російська армія, яка не хоче вона розповісти про те, як мобілізовані там, до прикладу, знущаються над своїми ж, я думаю, всім все зрозуміло, що відбувається у російських солдатів, у російських казармах, але ні, їм не можна це говорити. Їх хвилює, що відбувається у американців. Ну, мабуть, ж американці з ними воюють, то хай потрібно ж їх там дискредитувати і розповідати, що вони нікчемні, ні на що не здатні. Але якщо вже на те й пішло, то ті росіяни, які нас дивляться, то знаєте, що з вами воюють взагалі-то не американці, з вами воюють українці. Точніше, ви з українцями воюєте, тому що ви напали на нашу територію, ви напали на Україну, і те, що нам наші союзники і Сполучені Штати в тому числі дають озброєння, це не означає, що весь блок НАТО воює з Росією. Тому ви б запитали, до речі, у своїх мобілізованих, у своїх солдатів, в яких умовах вони проживають у своїх казармах. Чи є там пліснява, чи є там взагалі душ, чи є у них там шкарпетки, чи є у них озброєння новітнє оснащене. Тому що Картополо, він, до речі, депутат Держдуми, і ще й він очільник Комітету оборони, то йому тут точно видніше, з якою зброєю ходять їхні солдати. Але він каже, що це солдати, а от в американців це толпа, тому що немає у них там воєнної дисципліни. Але це не все, про що кажуть на РосТБ. Там зараз активно і західні партнери почали писати про те, що Путін не хоче переговорів, що він мріє про затягнуту війну, планує її затягнути на роки, і глава країни-агресора Путін не має іншого виходу, окрім того, як перетворювати війну проти України на затяжну, тому що немає у них більше інших варіантів. І для цього в РФ зараз у цілодобовому режимі намагаються запускати військові заводи, військомати, там мобілізацію не оголосили, але призов осінній оголосили, пообіцяли тим призовникам, строковикам, що вони на фронт не підуть, але ж ми то знаємо, що потім з ним буде. Так от, і британська розвідка на днях також заявила, що Росія готується до багаторічної війни проти України. Вони ссилаються на документ, який отримали із Міністерства фінансів Російської Федерації, і начебто той документ свідчить про те, що витрати Росії на оборонку мають зрости приблизно до 30% від загальних державних витрат у 2024 році. Тобто від загального державного бюджету 30% на оборонку. І міністерство пропонує оборонний бюджет у розмірі понад 10 трильйонів рублів. І крім того, планують збільшити на 68% у порівнянні із 2023 роком. Ну, порівняння величезне, це дійсно великі масштабні цифри, числа, і чи зможуть вони це зробити? Поки, звісно, у нас такої інформації немає, але очевидно, що вони дійсно нарощують темпи і планують переводити усю економіку на воєнні рейки. І також у британській розвідки припустили, що Росія може забезпечувати такий рівень оборонних витрат до 2024 року, однак зробити це вдасться за рахунок економіки в цілому і скорочення видатків на інші потреби держави. Тобто росіяни будуть, не знаю, там без освіти, без медицини, без їжі, без нормального життя, але зато всі будуть працювати на війну, будуть, не знаю, там віддавати останні кошти для того, аби озброїти ось цих мобіків, аби озброїти російських окупантів, але вони готові на це жертвувати, тому що це, на жаль, російський народ. І з приводу того, що вони дійсно хочуть затягувати війну, про це також говорять на російському пропагандистському телебаченні, і вони навіть цього не приховують. І вони впевнені, що їхня армія наймогутніша, що їхня країна все це витримає, і що вони готові воювати довго. Послухайте. Нужно переводить конфликт в долгосрочную плоскость, переводить этот конфликт в войну на истощение, несмотря на то, что огромные потери, все равно у Украины еще остается потенциал, но они не упомянули, что, конечно, российские вооруженные силы слабы, все это преимущество хрупкое, и если еще поднапрячься, то можно российские вооруженные силы сокрушить. Но для этого нужно Украине
поставлять все больше вооружения, усиливать их ПВО, то есть рассчитывать эти планы на долгосрочную перспективу. Ну, то есть смысл посыла журнала «Экономист» совершенно понятно. С наскоку не получилось победить Российскую Федерацию, нужно побеждать ее, так сказать, в изматывающей. Вопрос. Да. А с чего они решили, что наши вооруженные силы слабы? Ничего достичь не смогли. Позорно ушли из Киева, позорно ушли из-под Харькова, позорно ушли с правого берега Днепра, под Херсоном. И все плохо у Российской Федерации. Завершая этот сюжет, вот с этой статьей в «Экономист», они твердят как заведенное, что нужна победа. Потому, да, Украину нужно принимать в ЕС. И когда Украина победит, это будет страна с большим, очень грамотным населением, с большим потенциальным промышленным и сельскохозяйственным потенциалом, самой сильной и опытной армией в Европе и так далее. А если не победит, ну тогда злобный российский президент точно оккупирует всю западную, восточную и центральную Европу и установит свой авторитарный порядок. Ну, такая, конечно, завершение статьи совершенно... Я даже удивился, что аналитический... Пока здесь можно... Сказать точно, что они просто названием страны ошиблись. Потому что территория Украины глубоко заминирована, страшно разрушена, там не о чем говорить. То есть восстановление это десятилетие. А вот наша армия действительно выйдет сильнейшей армией в мире. Да. Наш ВПК уже сейчас показал, что ему нет равных, а этой осенью мы ждем такие примеры, в частности, о которых просил Яков Иванович, он так обычно произносит коалиции с таким вот, так прям, коалиция. Ой, бояться ж вони, що коли ми переможемо, то дійсно ми будемо могутньою, сильною державою і сильною армією в Європі. А те, що Росію чекає доля в зворотньому варіанті, вони це прекрасно розуміють, але звісно, що ж казати про це вони точно ніколи не будуть. І тому навпаки, вони говорять, що от вони найсильніша армія світу і готові всіх перемогти. Але те, що вони, як каже цей Бужинський, позорно убігали з-під Києва, Харкова і інших наших територій, то це вже нікого, мабуть, на Росії не хвилює. Але ми про це нагадаємо, тому що невдовзі вони так само позорно тікатимуть із усіх інших наших українських територій. Тому будемо слідкувати. Друзі, готова долучати до нашого ефіру гостя Юрій Подорожній, політтехнолог з нами на зв'язку. Пане Юрію, вітаю вас. Слава Україні! Вітаю, героям слава. Про Ілона Маска хоче з вами розпочати розмову. Підхопив він наративи російські про те, що досить начебто підігрувати українцям, таким невдячливим, таким вимогливим. І у своєму твіттері він опублікував фото з чоловіком, схожим на нашого президента Зеленського, і написав: «Коли минуло 5 хвилин, а ти не попросив допомоги в мільярд доларів». Як розцінювати цей твіт? Там вже почали його багато хейтити, але загалом, що ви можете сказати? Чи буває день, коли Маск нічого не напише антиукраїнського? Ой, ну, дні такі, напевно, бувають. Взагалі, коли ми говоримо про цю позицію Маска, да, дивлячись на те, що ми старлінками користуємося і так далі, очевидно, для Маска Україна є тою державою, яка руйнує для нього особисто і для якоїсь частини американського суспільства отой міф величності Росії, з якою Сполучені Штати Америки завжди дружили. Я хочу нагадати, що США зробили ключову в війні, в Другій світовій війні, яку в Кремлі і в Російській Федерації називають «Велика Отечественна війна». Так от, вони зробили великий внесок в те, щоб Радянський Союз міг адекватно воювати з фашистською Німеччиною. Я ще вам нагадаю, що і, власне, індустріалізацію, яку проводила радянська держава і якою досі РФ пишається, це теж робили американці. Тому, власне, американське лобі, яке буде підтримувати Російську Федерацію, воно зменшується і зменшилось, до речі, кардинально зменшилось. Але, тим не менше, отакі особистості, як Маск, вони, власне,
таку підтримку Росії надають. І, знаєте, така підтримка буде посилюватись, такі твіти будуть збільшуватись, і вони будуть все гостріші, такі язвіші, і, знаєте, таким із-під тяжка, з-за угла підтякуванням, якраз це все буде пов'язано з виборчою. Угу. Кампанію в Сполучених Штатах Америки, якщо Трамп, звісно, добіжить до з'їзду республіканської партії і республіканці захочуть його висунути. Бо я, власне, от чим далі, тим мені, так би мовити, ну, ясніше виокремлюється історія, що і від демократичної, і від республіканської партії будуть різні кандидати. А Маск, ну, очевидно, піде разом, візьмуться за руку Трамп і Маск, і підуть, власне, далі розливати жовч щодо України. Тут просто варто нашим українцям пояснити, бо не вкладається, як це так. Маск з одного боку дає нам Starlink, дає нам зв'язок, з іншого боку пише такі пости, але Starlink, вони законтрактовані Пентагоном, тому це вже постачання залежить, зокрема, від Пентагону, а не від Маска. Але от загалом, чи може Білий Дім і Пентагон вплинути якось на Маска, щоб він не робив таких публічних дописів? Чи це, в принципі, не в політиці Америки? Ні, це неможливо зробити, якщо Маск не порушує закон, а висловлює якісь позиції. А ми з вами розуміємо, що навколо таких твітів танцюють десятки юристів. А ще й у Маска, напевно, знаєте, в топових оплатах в Сполучених Штатах Америки. Вичитується кожне слово, продумується кожне слово, і воно тільки тоді з'являється, власне, в, ну, в даному випадку в Твіттері. Тому говорити про те, що Маск припинить, неправильно було. Але і пояснити за Старлінки українцям, напевно, треба наступне. Маск працює в галузях, які суворо контролюються і регламентуються державою. І те, що Маск є власником компанії, яка випускає Старлінки, абсолютно не означає нічого, бо держава контролює ці технології. Не тільки технології, а й кінцеву продукцію. І в даному випадку ви правильно відзначили, що ці Старлінки, вони потрапляли до України через Пентагон, і, власне, компанія, ця приватна компанія, яка є у Маска, вона не може вплинути на те, щоб не продавати або вимкнути українцям ці Старлінки. Тому давайте говорити про те, що, напевно, Маск, якщо б мав таку можливість, ці Старлінки вже давним-давно не працювали. Ну, причину, якщо б він сам не знайшов, то звернувся б до Орбана. Орбан вміє продукувати різноманітні претензії до України, тому, власне, щось би вони, ну, якщо не вдвох, то ще й знову обрали президентом Словаччини, втрьох би придумали. Ну, до речі, ви згадали про Орбана, і тут насправді цікаво, чи сьогодні Угорщина приїхала до України, бо сьогодні відбувається зустріч голів МЗС країн Європейського Союзу у Києві. І от, до речі, хочу з вами про це також поговорити, настільки це важливо, що це історична подія, це відбувається вперше, відбувається в Україні під час війни. І от загалом мають говорити про євроатлантичну інтеграцію нашої держави. Нещодавно, не пам'ятаю, Арахамія, по-моєму, писав, що ми там на 98% виконали всі умови, то наскільки ми вже наближені до Європейського Союзу? Ну, давайте з другої частини питання на рахунок того, наскільки ми наближені. Мені пригадується, навесні Денис Шмигаль, прем'єр-міністр України, говорив про те, що всі 5 пунктів і 5 вимог Європейського Союзу щодо початку перемовин про вступ Україною виконано. В червні приїжджає пані Урсула фон дер Ляйн, і з великим здивуванням українці дізнаються про те, що з 5-3 умови не виконано, і, власне, українцям, і, верніше, уряду українському поставлена задача виконати їх. Тому те, що заявляє пан Архамія,
чи заявить ще хтось з, власне, депутатів, які не стосуються перемовин і не беруть участь в перемовному процесі і підготовці цих питань, очевидно, ну, довіряти можна настільки, наскільки довіряли б і нашим з вами словам. Тому говорити про те, що ми щось там вже виконали і ми до чогось наблизились, ну, давайте тоді, коли чиновники Європейського Союзу скажуть, фуф, нарешті ці українці щось виконали. Що стосується дійсно історичного засідання, треба сказати, що Угорщина мала приїхати не в Київ, а Угорщина має приїхати на засідання, яке збирає шеф зовнішньополітичного відомства Європейського Союзу Барозу, але територіально це знаходиться у Києві. Так символічно, так вперше, так історично, так дуже важливим є те, що це вперше відбулось під час війни і, власне, війни в Україні. Ми, напевно, маємо подякувати пану Барозу за ту підтримку і за ту, ну, знаєте, щиру, відкриту підтримку, яку надає зовнішньополітичне відомство Європейського Союзу Україні. І він особисто, він дуже багато зробив для того, щоб ми принаймні не опинились в тому стані, в якому опинились. Це його ініціативи і його підтримка як шефа зовнішньополітичного відомства лягали на стіл до чиновників вищого рангу, які приймали якісь політичні рішення. Бо, ну, ми ж з вами розуміємо, за будь-яких обставин це сфера зовнішніх відносин Європейського Союзу. Тому дійсно великий уклін пану Барозу за ту роботу, яку він робив, зараз робить, і в тому числі от зараз у Києві, і буде робити. Я думаю, що для нас ця підтримка є безцінною. Власне, що буде прийнято? Ну, напевно, це скоріше жест символічний, це скоріше жест із Києва, як демонстрація всьому світу, що Європейський Союз бачить Європу і, власне, цю спільноту, Європейський Союз, як сказала сьогодні на засіданні голів зовнішньополітичних відомств Європейського Союзу керівник МЗС Німеччини, про те, що Європа, вірніше, Європейський Союз – це територія від Луганська до Лісабона. Ну, так символічно. Два міста, одне на самому заході Європейського Союзу, інше місто ще знаходиться в окупації Російської Федерації і на самому сході майбутнього Європейського Союзу, бо вони, власне, мають сюди зайти. Тому я думаю, що політична підтримка цього рішення в Європі, ну, от цим знаком, цим сигналом відкрита. Зелене світло Україні на вступ до Європейського Союзу є. От ми б ще тут всередині України всі домашні завдання повиконували, і нам намагаються завжди чиновники представити, що це якісь там європейці, от, знаєте, сидять в якихось кущах, п'ють каву і думають, ну, яку ще вимогу поставити українцям для того, щоб їм ускладнити процес, складнішим його зробити. Ні, виконання всіх вимог по Північно-Атлантичному альянсу, по Європейському Союзу, по іншим міжнародним організаціям наших союзників, демократичних країн, є в першу чергу в інтересах українського народу. Бо саме завдяки тиску з Заходу ми просунулись з вами в боротьбі з корупцією, створенням там незалежних антикорупційних органів. Ми реформували бюджетну систему. Це все завдяки тиску із Заходу. І навіть от останній лист, який прийшов з Вашингтону, як казали на
почившому в Бозі 112-му Нюзвані, Зікі і ще прочих Медведчуках. Так от, там називали Вашингтонським обкомом, який керував Україною. Так от, Вашингтонський обком прислав листи з вимогами, з пунктами, з датами про те, що Україна має робити. Якщо ми докладніше там все передивимося, перечитаємо, знову, це не в інтересах наших чиновників, не в інтересах влади, але в інтересах України як держави, яка розвивається на шляху демократії навіть під час війни. Пане Юрію, перепрошую, вимушена вас тут трішки поправити, що цю зустріч в Києві організував глава зовнішньополітичного відомства, глава європейської дипломатії Жозеп Борель, а не Барозу. І, зокрема, Борель ще й зазначав з приводу допомоги Україні, то він і закликав інших партнерів зараз посилювати допомогу і зробити її такою, як це було на початку повномасштабного вторгнення. І Анна-Лена Бербок, про яку ви також згадували, глава МЗС Німеччини, то вона ж акцентувала увагу з приводу посилення нашої протиповітряної оборони. Ну і до цієї теми ще згадаю також голову МЗС Румунії, бо вона відреагувала на ось ці атаки дронами, які Росія застосовує по нашій території, зокрема уламки падають на території Румунії, то вона сказала, що атаки з боку росіян на цивільну інфраструктуру поряд з нашими кордонами – це воєнні злочини. А ось така заява на ось такому зібранні – це є якимсь показником для самої Росії? Чи, в принципі, вони на це уваги не звертають? Ну, ви знаєте, що стосується прізвища, Барозу теж був нашим союзником, наскільки я пригадую, це дійсно теж чиновники з Європейського Союзу. А що стосується Румунії і заяв, дуже прискіпливо Російська Федерація до цього приглядається. Для них важлива дестабілізація в Східній Європі і демонстрація іншим країнам Північно-Атлантичного альянсу про те, що сама організація Північно-Атлантичний альянс не здатний до виконання якихось серйозних задач. Бо, власне, і росіянам необхідно демонструвати всьому світу, що той Північно-Атлантичний альянс не може, власне, бути активним гравцем. От скільки росіяни доклали зусиль ще до повномасштабного наступу для того, щоб створювати правильну пресу щодо НАТО. І вони запускали оці хвилі про те, що НАТО стало імпотентним, НАТО стало організацією, яка не цікава, ніхто в неї там вступати до Північно-Атлантичного альянсу не хоче, і взагалі Україну там ледь не за шкварки затягують до НАТО. І, власне, от війна показала, наскільки важливо для країн Європи Північно-Атлантичний альянс. А що стосується заяв з боку Румунії, до цього заходу буде прикута увага не тільки росіян, а всього світу. І я впевнений, що і на Близькому Сході, і в Ірані, і в Китаї, і в Індії зараз дуже уважно спостерігають за тим, що будуть говорити міністри закордонних справ. Тому що ми з вами прекрасно розуміємо, що міністри закордонних справ формують бачення і уявлення про те, якою має бути зовнішня політика, роблячи якісь аналітичні записки, роблячи заяви щодо тих чи інших країн. Звісно, президенти, глави держав формують і зовнішню, і внутрішню політику, але завжди вони працюють от в такій зв'язці. І міністри закордонних справ, на відміну від там якихось, не знаю, міністрів інших внутрішніх якихось скажімо, напрямів і галузей в державі, а вони в будь-якому разі є такими фігурами політичними, які грають на внутрішній електорат. Якомусь там міністру сільського господарства чи внутрішніх справ треба ще подобатись власне всередині країни. От з закордонними справами тут повна зв'язка з главою держави.
Тому те, що сьогодні говорять міністри закордонних справ, дипломати, які вивіряють кожне слово, які не дають собі можливості якимось чином, знаєте, робити політичні заяви, от вони є дуже важливими. Тому весь увага всього світу сьогодні прикута, хоча і ніхто ні в Пекіні, ні в Москві, ні в Делі, чи там в Тегерані не буде демонструвати власне таку зацікавленість. Пане Юрію, дуже вам вдячна за інформацію. Спасибі за те, що ви знаходите час для нашого ефіру. Бажаю вам гарного і спокійного дня. І нагадаю, що Юрій Подорожній, політтехнолог, був із нами на зв'язку. Обговорили ми, зокрема, і ось цю зустріч голів МЗС всіх країн ЄС у Києві. Це вперше в історії, що вона відбувається в Україні. Ну і, звісно, той твіт Ілона Маска, який, насправді, сьогодні також сколихнув трішки наші соцмережі. Ну, а зараз, друзі, поговоримо про ситуацію у Херсоні. З нами на зв'язку Сергій Хлань, депутат Херсонської обласної ради. Пане Сергію, я вас вітаю. Слава Україні! Вітаю, героям слава, Херсонщина, це Україна. На жаль, окупанти не полишають спроб тероризувати мирне населення і вбивати наших людей. І, зокрема, знову вкрили вогнем житлові квартали Херсона. Російські війська від самого ранку атакують Херсон і область. Внаслідок обстрілу поранення отримали четверо людей, двоє з них у тяжкому стані. Постраждали двоє дітей, повідомив очільник ОВА Олександр Прокудін. І, як бачимо на відео і за повідомленнями, у місті зруйновані житлові будинки, магазини, цех підприємства, дитсадок, гімназія, бізнес-центр, гуманітарний штаб, церква і станція швидкої допомоги. Це ось те, з чим воюють росіяни. Пане Сергію, якщо можна більш детальніше про цей обстріл, можливо, з'явилася якась нова інформація? Так, після чергової безсонної ночі в місті Херсоні окупанти зранку завдали черговий удар з артилерії по центру Херсона. І якраз головніша церква російського патріархату попала під обстріл. Це в районі Большевички, ну там була фабрика, так в Херсоні називають цей район. І саме влучили в цю церкву, влучили в навчальний заклад неподалік, влучена центральна частина старого міста, історична частина старого міста, там де зруйновані якраз багато домівок. І окупанти завдали удари також по автопідприємству, яке знаходиться неподалік автовокзалу. Там пошкоджено багато автівок, в тому числі і комунального транспорту. А також під обстріл попали люди, і яким на допомогу прийшли поліцейські, бо одного чоловіка фактично відірвало ногу. І коли поліцейські оказували допомогу саме цим людям, то знову були обстріли і постраждало ще двоє поліцейських. На зараз всі знаходяться в лікарні, двоє в надважкому стані. Також серед постраждалих нічних обстрілів є діти, які знаходились в себе в будинку, і внаслідок цих обстрілів вони постраждали і зараз знаходяться в лікарні. Одна з дівчин отримала дуже суттєву психологічну травму. А також навчальні заклади, які знаходяться знову в центрі Херсона, постраждали від обстрілів окупантів. Ну і вже боляче казати, але традиційно це швидкі допомоги, це медичний заклад. І як ми бачимо, окупанти вже взяли для себе за правило знищувати комунальний транспорт, знищувати медичні допомоги, медичні заклади. Ну і поліцейські страждають від обстрілів. Тобто всі ті служби, які допомагають людям ліквідовувати наслідки обстрілів, допомагають забезпечувати життєдіяльність міста, є метою і ціллю окупантів по цим щоденним обстрілам. Градами обстрілюють. І яка взагалі мета ось цих обстрілів безперервних щодня? Знаєте, обстрілюють абсолютно з усіх видів зброї. Це і системи залпового вогню, гради, це і артилерія, це і САУ,
інколи обстрілюють з танків, гранатомети. Мікрорайон Корабел найбільше страждає від гранатометів, тому що він знаходиться фактично на узбережжі Дніпра. Ну, він так і називається — мікрорайон Острів в народі, бо він є островом. І він найбільше потерпає від мінометних обстрілів, тому що там незначна відстань якраз з тих позицій, звідки ведуть окупанти. А також окупанти почали застосовувати скидання з безпілотників вибухівки. І це вже не перші випадки такого скидання. І збільшилось застосування керованих авіабомб. Окупанти застосовують керовані авіабомби вже не тільки по узбережжю Дніпра, а й почали застосовувати в тому числі і проти обласного центру. Тому можна констатувати, що на сьогоднішній день окупанти ведуть обстріли абсолютно з усіх видів зброї і з безпілотників, а сьогодні вночі ще й були застосовані шахеди проти обласного центру. Ну, тобто вони просто ось так, просто так гатять для того, аби вбити мирне населення. І при тому, якщо говорити про ситуацію на лівому березі Дніпра з приводу військових дій, там же ж особливо масштабного поки що нічого не відбувається. Так би можна було би прив'язати, що це начебто їхня відповідь. І знаєте, можна прослідкувати, що це вже не перші ранкові удари якраз від окупантів. Ночі традиційно вони безсонні, але активність в місті Херсоні вона спостерігається зранку і до обіду. Тобто люди виходять там на ринки, десь щось придбати, і ця активність там не пізніше з 8 до 12 години, а далі Херсон знову таки виглядає пустинним. То якраз окупанти, як ми бачимо, взяли за традицію обстрілювати обласний центр саме тоді, коли люди починають виходити по своїм справам, чи то скупитися, і саме в ці моменти застосовують обстріли центра Херсона, райони наближені до ринків, там, де найбільше збирається людей. Тобто ось таке тероризування. Щодо лівого берега, то, звичайно, окупанти ведуть ці обстріли для того, щоб залякувати цивільне населення, для того, щоб створювати картинку, що начебто їх там доволі висока присутність, але ми всі бачимо і розуміємо, що всі їх намагання там і посилити свою присутність на островах в плавнях Дніпра закінчуються абсолютно нічим. Ну і те, що вже не секрети, про що повідомляло вже офіційне командування, що наші збройні сили тримають деякі позиції, в тому числі на лівому березі, і виконують задачі сил спеціальних операцій з вилазкою на лівому березі Дніпра. А як із ситуацією у самих рашистів на лівому березі? Я маю на увазі і з їхніми військовими складами, і з технікою. Ну, то, що по військовим складам, то, що по розташуванню техніки і командних пунктів, то ми бачимо постійні повідомлення, особливо результативні ураження були нещодавно якраз в Раденську командного пункту ворога і угрупування ворога, там, де вони розміщували свою техніку. Традиційно це Нова Каховка, там, де окупанти створили такий і військовий хаб, і командний пункт в мікрорайоні Сокіл облаштовували. Там були знищення якраз і командного пункту, і розташування ворога. В тому числі і в тилових, глибоких тилах, тому що постійно вибухають склади в глибині окупованих територій. Тобто стратегія винищування тилових запасів, вона на сьогоднішній день працює, працює контрбатарейна боротьба для того, щоб зменшувати активність ворога на лівому березі. І ця робота триває щоденно. Пане Сергію, вам дуже дякую за інформацію. Спасибі за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Бажаю вам гарного і тихого дня. Нагадаю, що Сергій Хлань, депутат Херсонської обласної ради, був із нами на зв'язку. Ну, а друзі, на кінець цієї ефірної години, тому що буду я з вами потроху прощатися, хочу, знаєте, трошечки позитивчику додати. І з'явилася інформація цікава про те, що мерія Москви опублікувала адреси, за якими начебто не можна вимикати електроенергію.
ну, в разі, якщо щось трапиться. І, як виявилося, вони опублікували 434 сторінки, і на цих сторінках написані адреси Міністерств оборони, ГРУ, ФСБ, склади з боєприпасами в Москві і Санкт-Петербурзі, тобто квартири спецслужбовців, військові частини, всі ті міста, де начебто не можна вимикати світло, бо воно їм дуже-дуже потрібно. Відповідно, і військові заводи, і ці всі оборонні підприємства. Тому ми дуже дякуємо мерії Москви за таку підказку, за те, що вони нам трішечки, можливо, допомогли. І сподіваємося, що доведеться їм таки вимикати світло кругом. Ну, а в нас, мабуть, ні, тому що ми добро, ми несемо тільки світло, і давайте будемо працювати разом до нашої перемоги. Я з вами, друзі, на цьому буду прощатися. Ви не примикайтеся, далі ефір продовжать мої колеги. А я бажаю вам тільки хороших новин і гарного настрою. До зустрічі!